Всім привіт! Мене звати Іра, ви на каналі Орхи. Сьогодні до вашої уваги ще огляд з Ашану Берковецька 6. Після великого огляду з епіцентру завітала ще сюди і знайшла тут за 300 гривень такого біглівчика, як собі придбала. Красунчик. Хто хоче, поспішайте. Він був один у наявності і по хорошій ціні 300 гривень. Рослинка Аркадія красунька, теж стан непоганий, багато цікавих орхідей і тут я знайшла. Цю поняночку я вже показувала минулого разу, але вона ще є в наявності, може когось це зацікавить, тож поспішайте. Красуня така яскрава, сонячна, багато орхідей, усі такі високорослі такі квітоноси, мабуть, сантиметрів 80 точно, гарненькі, і сорт був пробитий у деяких, я намагалася показати, як називається орхідейка, багато кого я бачила вперше, теж такі цікаві, подивіться, яка цікава така красунечка, ну, гарненький завузик, мені сподобався. По кореневі треба дивитися, подекуди вже квіточка жухне, подекуди є джелеподібні корінчики, але, як на мене, то завозик хороший. Пробиті назви на горщиках, ростущі корінчики є, ну, красуньки, листова непогана. Мені сподобався цей завозик, ось яка така з золотавим напиленням, неначе. Красуня, така внозна, росте корінячко теж, ну, чудо, по 300 гривень. Я намагалася показувати вам цінники, звідки я брала орхідейки, ну, я не знаю точно, чи співпадають ціни з орхідеями. Ну, тут точно Pink Flamingo 510 гривень, який горщик не взяла в руки, кожен просто крутезний, покореневий, подивіться, скільки квітоносиків, скільки квіточок ще свіженьких на бутончиках, чималенько цих орхідейок, дуже круті такі, ну, стан, просто стан чудовий, якість, як на мене, крута. Багато корінців, гарне листячко і багато квітоносів. Ось завезли в цей магазин, так як і Вашан, який я показувала на Електронмаш поза той тиждень. Ось такі біглібчики малесенькі, такі хмариночки. Ось цю орхідейку теж я там бачила. Стан теж хороший. Такі, знаєте, важкі горщики, такі класні. Ну, супер. Ще білявочки. Ось такі, як були і в тому магазині. Кожна з квітоносом з точки росту в тому була. В цьому бачу теж багато таких, але знайшла і з вільною точкою росту по 510 гривень. Ну, прикольні. Прикольні. Навіть назва є. Ростуть корінчики у всіх. Так багато квіточок таких маленьких. Дуже класно. Мені сподобались вони теж. Ну, вибір такий чималий. Такі сплешики гарненькі. І всі дуже такі високі. Високі квітоноси. Такі орхідейки гарненькі. Навіть губка тут така цікава. Ось така крупноцвіткова. В крапочку біля колонки. Гарненькі, красуньки. До речі, ще була вчора і в тому магазині на, біля Електронмаш, то там розібрали всі орхідеї, всі ті, які я показувала поза той тиждень. На палетках взагалі нічого майже не було, там якісь білявки лишилися, нового завоза не було, тож не знімала. Дивіться, яка Golden River, красуня, просто такий кущик класний. Колір чудовий. Це ми вже з вами на Кришталеві 6, Петропавлівська Борщагівка. Це біля шпалерного ринку в Києві. Трішки і тут я позаглядала на орхочки, побувала.
Ну, Марія Тереза така красунечка. Це я про неї розказувала, що вона в мене квітне постійно. Влітку вона мала квітонос і ще весняний. І вже розпускала літні квіти. Зараз літній квітоносик скинула і вже ростить новенького квітоноса. Дзьобик з'явився. Ну, такі плямисті. Не знаю точно, хто то. Такі всі, бачите, орхідейки в закритому, непогано видно кореневу, такі, наче плівочка непрозора, багато орхідей, але стан їх теж чудовий. Вартували вони більше 700 гривень, там 700-800 гривень. Це бігліпчик, який я теж бачила ще поза той тиждень, стоїть ще, чекає свою власницю. Такий красунчик, як на мене, для бігліпа чудове коріння, трошки залили його вже. Треба рятувати, треба купувати його вже, звідти забирати. Ось така помаранчева губка. Ось про ці пакетики я казала, що там не дуже видно, але якщо витягти з пакетика, то можна роздивитися кореневу. Всі орхідейки свіженькі, я думаю, що там все буде добре з корінцями. Така паняночка, теж стан такий хороший. Майже кожен горщик, який я брала в руки, такий хороший, тяжкенький, корінчиків багато. Ось, дивіться, яка два таких квітоноса шикарнюча. Свіжачок комусь на подарунок, саме те. Ось таких чимало було, красунечки. Бачу ростуще коріннячко, в торфі зростають. Ось ціни вам показала, 759 гривень. Asian Coral, дуже такий височезний квітоніс, гарна рослинка, коріннячко чудове. Я вам навіть так спеціально поставила і показала вам подалі. Подивіться, які височенні квітоноси, вона наче на рівні з тою білявкою, яка велетенська. Ось така, це, мабуть, шоколад, не знаю, в мене такої, до речі, немає. В кого є, напишіть, хто це точно, в коментарях, цікаво. Теж гарненька, корінева, суперова і така красива, така падає в око. Манюсики в 9-му горщичку, до речі, по 340 гривень, як на мене, непогано, ціна така нормальна. Такі аромочки, тут взагалі один корінець бачу, не дуже. Ну і тут ціла палеточка була таких теж ароматних орхідейок, подивіться, яка красунька, взагалі клас, кольори такі яскраві, дуже красиві. Кущики свіженькі, видно, що свіженькі, пробиті назви на горщиках у декого, стан різний орхідей. Ось така яскрава, типу азіатських красунь, такі світленькі листочки, гарненькі кущики, тут наче, да, тут назва є. Ну, небагато, але орхідейки свіженькі є в завозику. Багато ось таких помаранчевих красунь. Вони ароматили таким, як порівняння копченостями чи приправою якоюсь такою. Сильний такий аромат, цікавий, як на мене. Багато було, є з чого вибрати красуньки. Це оціночка, її наче вже на оцінку поставили, але цін у них ще я не побачила. Ну і Мільтонія по хорошій ціні, але такий кущик слабенький. Дякую, що додивились це відео до кінця. Тихої ночі бажаю та до зустрічі на каналі.